Так, правда тут лайв. Дивіться, шановні, скажу чесно, я дуже довго думав, як правильно підвести. І чесно, я не придумав, тому що і краса, і енергетика цієї жінки просто вражають. Тетяна Піскарьова, доброго ранку. Зразу з компліментів почати. Це вірний вибір. Я стараюсь. Бачите? Дуже приємно, всім привіт. Привіт, вітаю. Так, доброго ранку. Тетяно, ми готувалися до вашого приходу, тому давайте зразу почнемо з такого коротенького бліцу. О, я люблю бліци. О, будуть і незручні питання. А я люблю незручні питання. Слухай, ну сьогодні буде, по-моєму, бомба. Так, ну тоді дивіться, правило таке. Є 3 секунди на відповідь, не більше. Готово. Ну що, готова? Починаємо? Давайте. Тетяна Піскарьова – це… 1, 2, співачка, 3. Дружина, мама. Так. Далі. 3 речі, що характеризують Тетяну Піскарьову. 1, 2. Викладач, 3. Директор і дуже жартівлива жінка. Мені найбільше подобається дуже жартівлива жінка. Так. Особливо після викладача і директора. Так, це так було. Це ж якраз варіант. Викладач гарний, в моєму розумінні, повинен мати дуже гарне почуття гумору. Ну так, мене всі бояться, як кажуть, і дорослі, і діти, але я так люблю поржати, вибачте. Клас. Це не викладацьке слово, так не можна говорити. Ага. Посміятися. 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 Музика – це? Моє повітря. Ну, тут... Тобі навіть 3 секунд, ти бачиш, не потрібно. Тут 2 секунди і все, і прямо в точку. Так, поїхали. Скільки коштує запросити Тетяну Піскарьову на корпоратив? 1, я 2. Дорога виконавиця. 2 секунди. Ну, це. Найбільша невдача – це? Ну, по-перше, коли ти щось з здоров'ям сталося раптово, це, я вважаю, невдача. Все решта можна пережити. Так. Найбільше жалкуєте? Якщо люди хворіють, все решта можна пережити. Так. Що таке щастя? 1, 2. Це жити 3. В насолоді, насолоджуючись 3. Життям. Кайфувати. І найголовніше у вашій творчості? 1, це мої 2 пісеньки, 2. Які я народила власноруч. Ні, ну слухайте, 2 пісеньки. У вас така біографія. Ні, в мене є 2 пісеньки, мої донечки. Я називаю своїх донечок пісеньками. Ага, ось так. Ні, ну я багато пишу пісень, в мене дуже великий репертуар, і 80% написала я сама, але ж вважаю, що найкращим моїм творчим і життєвим досягненням є народження моїх 2 донечок, тому що, знаєте, носити під серцем свою дитину 9 місяців, собі мріяти, яка вона буде, чекати на зустріч, наближати цей день щодня, щосекунди, щохвилини, наділяти своє дитя через свою душу, через своє серце, через весь свій організм, через кожну свою клітину, наділяти свою дитину енергією, закладаючи мамине, от таке, знаєш, як то рушник, кажуть, да, що так. Пісня про рушник якраз так. Саме про це, про що я маю на увазі зараз. Це от вишивати хрестиком кожну хвилинку, яка наближає тебе до зустрічі з дитиною. Слухай, як поетично. Як гарно дійсно описати цей стан материнства, взагалі любов до дітей. Я люблю своїх дітей, люблю взагалі людей, а з дітьми мені просто пощастило, тому що мене часто там запитують, секрет вашого, там, як ви гарно виглядаєте? Я кажу, я просто живу і працюю з людьми в насолоді, тому що це творчість. І в мене є моя власна школа вокалу «Фабрика естради Бай Піскарьова», в якій мене оточують діти, і ми з колегами намагаємося відповідати запросу дітей, відповідати так. Взагалі професії викладача для того, щоб ми їм були цікаві. Бо вони цікаві всім. А ми, викладачі, так. Повинні бути цікаві для них і змістовні. А як бути цікавим? Взагалі, от як зараз зацікавити дітей, а особливо творчих? Так, щоб вселити у них віру в себе, натхнення їм дати. А треба бути справжнім і щирим. Іншого варіанту нема. Якщо ти без почуття гумору не справжній, не щирий, в тебе нема варіантів, взагалі шансів. Навіть вся твоя освіта, досвід весь твій, нічого не допоможе дитині повірити в себе і знайти там крок до творчого якогось успіху. Якщо викладацький склад, тренерський склад, не креативний, не щирий і без почуття гумору. А виховувати у дитини самоіронію – це добре чи ні?
Я думаю, що так, але мені здається, що це неможливо. Ну, я трошки до цього ставлюсь так особливо, тому що в дитини все або так, або ні. Дитина або біла, або чорна. В дитини емоції на першу чергу. Тобто їм треба більше часу, щоб зрозуміти, про що ви говорили. Діти дуже швидко реагують і емоційно включаються або засмучуються. Дуже швидко. Mm-hmm. Тому це не можна робити. А. Це не шлях до інтелекту дитини, а шлях просто до емоцій. Внутрішнього діти мислять емоційно і картинками. Mm-hmm. Як взагалі от знайти цей талант в дитині? Так, відшукати оце зернятко. Як розгледіти, так. Розгледіти, так. І сказати, що ти маєш розвивати це в собі. Ну, по-перше, в нас дорослих є можливість спостерігати і аналізувати, дивлячись на дитину, можна постерігавши і аналізуючи її можливості, просто їх спрямувати. Для цього треба звертатися до професіоналів. Наприклад, до фабрики естради Тетяни Піскарьової. Я, до речі, хотів запитати. Дивіться, ви ж знаменита співачка, знаменитий викладач, але ще й учасник бойових дій. Так, був в мене такий досвід. Я на той час не усвідомлювала цей крок. Да? Це просто було запрошення міністра внутрішніх справ Смірнова. І в складі колективу, який летів відвідувати Косово, я просто була як творча одиниця, яка полетіла і відпрацювала там сольний концерт для миротворців. Це було дуже цікаво, це для мене було дуже страшно, тому що той вертоліт, воно гуділо, і всі так спокійно сидять, а в мене серце як у зайця. Ну, тобто я була психологічно не готова. І я на той час не знала. Знаєш, коли ти нічого не боїшся, це молодість, це така юна дурня, яку ти нічого в житті не боїшся. Тому що ти не знаєш, що боятися. Що буде далі. Ти не знаєш, тому тобі, якось ти не усвідомлюєш, що це крок, що це ти там робиш якусь велику справу. Нічого цього я не усвідомлювала. Mm-hmm. Як заєць з вухами сіла і полетіла, сказали співай, так? Попросили, що хочуть побачити, почути, треба настрій створити. Все для артиста, взагалі, це просто наша робота, дарувати настрій. Так. Це вже інше питання. Немає різниці Палацу культури, Україна, чи Жовтневий, чи сцена там в якомусь містечку маленькому, невеличкому селі, чи в Косово перед миротворцями. Завдання наше – створити настрій, подарувати пісню і зробити так, щоб ця хвилина зігріла серце, настрій підняла, емоційно людину підняла. Це все. Як народилася власна методика «Я і мій голос»? Я вчилася, як співати, для того, щоб мати наглість вчити інших. О, це круто. Ага, тобто навчитися чомусь самому, щоб потім вчити інших. Ну, звичайно, я жартую. Звичайно, я за фахом професійна музиканша, як зараз треба казати правильно. Можна музикиня? Музикиня. Я бачу, ви в захваті, так, від нововведення українською. Так. Розумію. М'яко кажучи, да, звичайно. Ні, я піаністка за першим фахом, і музикою займалася дуже поглиблено, дуже зсередини. І в мене були надзвичайно суперові вчителі в Криворізькому державному музичному училищі, і досі складно вчитися. Але я дуже старалася, і в мене гарно виходило. А от уже друга моя освіта – це режисер і організатор дозвілля. Звичайно, я хотіла знайти себе через свою фізику, фізику своїх зв'язок, вокального апарату, через свою фізику мого тіла, емоційного складу, психологічного складу себе як виконавці, як виконавиці, як музиканта і як режисера, я знаходила в цьому поєднанні якийсь свій варіант, як дійти до успіху моїм найкоротшим шляхом. Якщо комусь цікаво, і я можу поділитися, я це роблю з задоволенням. А от я що хотіла запитати. Зараз ви надихаєте, так, діток? У них кому пощастило мати такого наставника, так, щоб іти далі на шляху творчості? Хто пощастило? У вас був такий наставник? Що вам свого часу допомогло в себе повірити? Ну, дивіться, на шляху
кожного з нас зустрічаються ті люди, які так. є для нас провідниками, наставниками, які нас спрямовують. Це, по-перше, перше, повинна бути вдача, фарт зустріти таких людей. Я зустріла. Тобто в той самий час у тому самому місці? Ну, кожного дня мого життя до сьогоднішнього я зустрічаю таких mm-hmm. людей. Та? От я вам сьогодні щось там сказала, наприклад, вам запам'яталося, і ви так, пішли це робити. Так. Ну, наприклад. Так. Це як так намистинки, які да. постійно поєднують. Ти просто на свою долю вдягаєш намистинку. Так от, кожна людина для мене – це безцінна зустріч, яка мене наставляла. Що стосується вашого питання, сьогодні я в своїй школі, і я як, ну, як то кажуть, головний спрямовувач всіх дій в моїй вокальній школі творчій, да, я збираю навкруги себе тих молодих і вже змістовних дорослих викладачів, тренерів, які ну, знаходять спільну мову з дитиною, спочатку подобаються цій дитині, а тоді надихають її на щось. В мій час в мене не було такої школи, де б я зустріла всіх-всіх викладачів. Ну, тоді ж взагалі не було. І дизайнерів, і студії звукозапису в одній точці, да, в одній точці часу, да, і викладачів з вокалу, хореографії, режисури пісні, акторської майстерності, і так, піаністів, гітаристів, бас-гітаристів, ударних, всіх. В мене ці всі люди зібрані. Тому ну, цей шлях ніби коротше вже, по факту, коротший. В моєму житті він просто був довший, це все. Ти знаєш, у народі кажуть, що Тетяна Піскарьова може почути талант за одне речення. Можу. Нас реально навчити співати з Катєю? Так. Да. Але ж ми не співаємо. Ви можете заспівати. Так? А на вас треба мені послухати два речення. Мені здається просто, що з самого дитинства я коли народився, мало того, що я впав, так ще й медвідь мені наступив на вухо. Ні, нічого, не дуже пошкодив. Ні, нормально? Медвідь, нормально. Слава Богу, нормально. Ви потрапите в ці руки, тоді заспіваєте, щоб тільки скоріше піти. Ой, так. Слухайте, а якщо ми вже заговорили от про співи, давайте якийсь куплет вашої улюбленої пісні. Заспіваєте нам зараз? Да я стільки пісень люблю співати, що це просто... Ну, от, наприклад, мені подобається завжди. Ну, правда, сьогодні я зранку не пила вина. Як це так? Але каву ну, наливали. Так, секундочку. Тому... У нас інсайт від Тетяни Піскарьової. Ви починаєте ранок з бокалу. Ні, коли я хочу заспівати пісню «Ой, у вишневому саду», ну, це, ж, ну, це повинен як. Бути ну, як, це такий от настрій. А я зараз ага. захотіла заспів. Вона запитала про улюблену. Так. Ну, що я можу заспівати без фортепіано? Якби у вас був рояль, я б сіла ми і заспівала щось. Ми просто вже другий день інш. Говоримо. Другий ефір от. Кажемо, а що якщо, треба рояль. А якщо немає супроводу, то найкраще в кадрі, в ефірі, в будь-якій студії лунає, що правильно, народна пісня. От так. тому. Але щоб заспівати її гарно, треба бокал червоного вина, наприклад, сухого. Так, я. А в нас режисери можуть зараз принести давайте бокал тоді без вина, вина, значить, буде не так емоційно, чуттєво, але буде нормально завжди. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти, милий мій, а я ж твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінка моя, буде питати, де була я, проснеться матінка моя, буде питати, де була я. Ну і далі там ще шість куплетів. Це той випадок. Я щаслива, що я зараз тут, що я гарна мала пісня, змогу дуже. Дійсно почути наживо виконання. Ну, дійсно, я дуже чуттєво співаю музику і пісню. Ну, це коли торкається усіх взагалі. Це коли душевно співають, так. тобі у саму душу співають. А я люблю просто, люблю просто співати серцем. Взагалі, мені здається, що
Співати з серцем – це найкоротший шлях до глядача і слухача. Mm-hmm. Я співаю серцем. Звичайно, у нас у артистів мало можливостей. Дякую вам за запрошення на ваш ефір, до речі. У нас у артистів сьогодні дуже мало можливості зустрічатися з нашим глядачем. Ну, по-перше, карантин. Mm-hmm. А по-друге, ми всі скучили за цим. А по-третє, ну, кожний телеефір – це шлях найкоротший. Він скорочує цей шлях. Ну, я просто зараз дійсно ще от у мене таке запитання. Як ви ще брали участь у телепроєктах різних, у фестивалях, так? І тут теж повинен бути якийсь дух спортсмена, так? Дух такого загартування. Я якраз також хотів додати, з ким було найскладніше працювати на фабриці, тому що ви ж були викладачем вокалу не одного сезону. Чи взагалі, як потрапили на фабрику? Давай спершу. У нас зранішній ефір, але найскладніше мені було працювати з талановитим і класним хлопцем, з Максом Барським. Це мій ученик. Mm-hmm. Так, і важливо те, що найскладніше мені було прийняти манеру подавати себе, коли заходить молодий, красивий хлопець, вдягнений на голе тіло в низько посаджених джинсах. Угу. Ну, він оригінальний. Це такий стиль, да. Так. Я ок, але я прийшла з ним не на побачення і не на дружнє спілкування. А я ж прийшла йому допомогти створити свою виконавську манеру. Я все ж таки викладач, прийшла до нього як тренер. Прийшла. І кожна зустріч з ним була мені дуже складною, тому що для того, щоб приступити працювати з ним, мені потрібно було або самі переступити цю межу, тому що мене це відволікало, мені не подобалось. Ну, така манера, просто подавати себе. Сьогодні це дуже успішний. До речі, ми з ним гарно працювали. Коли ми перейшли оцей момент, перший бар'єр, він зрозумів, що зі мною можна так, і не можна так. І від мене скоріше отримаєш багато позитивних плюсів на додаток, якщо не робити так, як не можна зі мною. Тобто, коли я виставила червоні і зелені флажки, наша робота з ним пішла дуже щира, дуже продуктивна, емоційна і результативна. І сьогодні він, по-перше, радує і мене, і всіх слухачів, глядачів своєю креативністю, своєю творчістю. А по-друге, він сьогодні знає, як вдягатися і куди, в якому вигляді приходити. Я дуже щаслива за нього. Ну, і ви знаєте, що хоч ми заговорили зараз про наставництво, так і інших артистів, мені все ж таки не вистачає вашої творчості. І я зараз хотіла б ще переглянути вашу відеороботу. Давайте разом з глядачами це зробимо. Давайте, да. А у любові все як на війні. Ой, згорає серце. Горить в огні. Закоханий, юний, щасливий, чекала побачення я. Для тебе весь день обирала відбори і нове вбрання. А очі вогнями світились, я вірила, що не дарма. Чекала, благала, молилась, тебе все нема. А у любові, як на війні, палає серце, горить вогні. Разом з тобою любов нашу п'яну до дна. Відкритись тобі я готова, втомилася бути одна. Чекаю моє ж ти кохання.
нарядна, красива одна. Сьогодні в нас буде кохання, а завтра нема. Слухайте, так. Круто. Я так скучила за концертами. Ось взагалі. Я щойно хотіла вам сказати, що я бачу, що тут ви настільки енергійна, на сцені, концерт, так? І зараз, наскільки цього не вистачає у період карантину? Я ж казала, як повітря. Як повітря. Тому що, по-перше, музика – це моє повітря. Але ж треба дихати наповну цим повітрям, а я так… Ну, в моїй вокальній школі, звичайно, там існує творчість, там ми навчаємо дітей, пишемо пісні, там робимо постановки пісень, робимо онлайн-концерти, але це не дає тої енергетичної наповненості, якої, звичайно, артисту не вистачає. Але ж це якраз був концерт на початку осені, ми зробили на площадці всі свої, такий з відкритою терасою концерт, ще був він з дотриманням всіх карантинних умов, і це той великий концерт з музикантами, які ми зробили так наживо, це було неймовірно. І саме такий зараз проєкт я готую в Чорногорії, це буде телеконцерт, сьогодні, до речі, стартує... починається в соцмережах і в Фейсбук, Інстаграм і на всіх майданчиках знайомство нашої аудиторії України з тим, що я зараз спланувала зробити перший творчий табір арткемба і піскарьова у Чорногорії для дітей. І це буде відпочинок дитини, поєднаний з розвитком, з хореографією, з вокалом, акторською майстерністю. І відпочивати, і займатися творчістю. Так, і в нас буде в старовинному місті Будва, там буде в італійський такий венеціанський стиль, амфітеатром сцена, і ми там будемо робити телеконцерт, телезйомку. Буде він називатися, він за підтримки посольства України в Чорногорії, і пані Наталя Фіалко, дякую за підтримку, і Михайло Шматов, консул, дякую за підтримку, до речі. То ми будемо там знімати цей проєкт, і він буде транслюватися онлайн. І, звичайно, ми будемо робити монтаж, щоб тоді дати можливість цим дітям, які приїхали, відпочили, трошки повчилися, розважилися, позніматися побачити себе. Я от на вас дивлюсь, мені сьогодні дійсно так круто. У мене дві такі красуні сьогодні в ефірі. Дякую. Я не можу не спитати. Так. Рецепт успіху від Тетяни Піскарьової. Який він цей рецепт? А вас яка грань? Цікавить. Ми можемо виходити за межі. Я думаю, що... Я не можу в ранковому ефірі. Ні, що цензура це не пропустить. Добре, давайте... Ну, добре, так. Універсально. Унормовано. Значить, це наявність у житті жінки любові. Раз. У всіх змістах цього слова. Друге. Це менше їсти, довше спати. Це друге. А я ж буде спати, якщо голодний. Ну, так і треба. Заснути. Звикнемо. Звикнути треба. Після 40 їсти взагалі, це просто дуже шкодує. Значить, я ж жартую. Значить, третє – це спорт. І четверте – це насолода життям. Якщо ти вмієш насолоджуватися в будь-яких умовах, в яких ти перебуваєш, навіть карантин, не карантин. Ну, найгірше, що може бути, я ж знову повторюю, стільки нездоров'я, все решта. Так. Треба вчитися переживати в житті легко. І навіть з задоволенням. Ну, от я просто шукаю ці моменти, це такий, може, рецепт трошки наївний, але мені допомагає.
Слухайте, ну я в захваті, по-перше, від вашого почуття гумору, тому що так посміятися з дрібниць це треба вміти. А і... в цьому є секрет. А в цьому і шарм. В цьому є секрет, так, і цінувати кожну мить життя. А це через те, що я з дітьми багато спілкуюсь. Ось, і це плюс. І, наприклад, знаєте, от запитайте мене, як до вас звертаються діти? Як от вас звуть? Пані Тетяна, як до вас звертаються діти? Вони не знають, як мене звуть. Вони говорять, Піскарьова. Серйозно? А можна? Ну, бо вони знають Піскарьова. Вони так, не знають, як мене звуть. Я правду кажу. Серйозно? От, в мене діти від 4,5 до 14 вчасно, ну, в моїй школі. І в мене є група, я її називаю про себе камікадзе, а надихнула мені її створити. Мій друг великий, директор закладу, в якому відкрита це навчально-виховний комплекс «Розумка», так там директор Людмила Федорівна Романенко. І вона каже, Таня, ну, я тебе прошу, ну набери ти таку групу, в мене ж діти, вони ж золоті, вони ж найкращі діти в світі. Я кажу, Людмила Федорівна, ви що, з такими, ну що, вони тільки з горшка встали, хіба це можна? Вона мене вмовила, ця гурт називається «Дітвора», і то я вам покажу по секрету, значить, ну це відео на моїй сторінці Фейсбук, воно є, і на фабриці в Інстаграм, подивіться, якщо цікаво. «Дітвора». І, значить, вони їм по 5 років, і вони всі гурьбою приходять, от всіх для них, пані там, пані Тетяна Юрівна, пані Валя, пані, ну, тобто, з ними всі вчителі, в них є імена. Я у них у всіх. Піскарьова, а сьогодні ми ж скільки будемо, а Піскарьова, а коли закінчиться урок? І ви не робите їм зауваження? Звісно, ні, ну, як же ж можна, ви що, я не можу взагалі слов собрати, я просто, мені так смішно. Ну, це, напевно, найвищий ступінь конекту між людьми. Довіри, так, мабуть, вони сприймають вас. Вони не знають, вас... Серйозно. Це правда. Слухай, ну я це вміння. Народжуйте дітей, жити. Віддавайте мені, я буду вічно молода Піскарьова. А потім будуть приходити додому до мене співати. А батьки кажуть. А в мене дар мови просто буде відбирати. А батьки кажуть, чуєте, батьки кажуть, ну там, наприклад, Катінька, ну хіба це можна? Ну Тетяна Анатоліївна її звуть, в неї є ім'я. От в тебе є Катя, а в неї Тетяна Анатоліївна. Тобто пояснюю. Ні. Добре, кажуть, добре, я буду звертатися. Приходять і Піскарьова знову. Тому що у них зручно з вами особливий контакт. Напевно, да. Так. Особливий контакт та особлива довіра. Пані Тетяно, ми маємо рухатися далі. Дякую. Ми вам вдячні за те, що прийшли. Ну, це було просто шикарно. Дякуємо за ту енергетику, за цю яскравість, за натхнення, яке подарували нашим глядачам. Я думаю, вони це відчули по ту сторону екрану. Дякую. Так, і з нами була співачка Тетяна Піскарьова. Так, у нас була неймовірна, красива, харизматична, з неймовірним почуттям гумору Тетяна Піскарьова. Упевнена, що вам сподобалось у нашій компанії, але хочете більше, тож підписуйтесь на наш YouTube-канал. Більше нашої компанії та найголовніше, не забудьте поставити дзвіночок.